Комунальний заклад Волинської обласної ради «Санаторій «Лісова пісня» відроджується після карантину. Рішення про відновлення його роботи прийняла місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Скільки людей у Волинській оздоровниці нині і чи потрібно мати тест на коронавірус, аби відпочивати та лікуватися, дізнавалася наша Ірина Кудря. Тут тихо і затишно, як ніколи. Через карантинні обмеження в санаторії не можуть потрапити люди з-за паркану, а лише ті, хто приїхав сюди із путівкою. Нині в числі перших відвідувачів – 52 родини, які отримують лікування та оздоровлення. Хоча не в повній мірі, як це було колись. В даний час відчувається непогано, звісно. І ті, що немає всіх процедур, малувато обслуговуючого персоналу. Ми приїхали з довідками. З довідками приїхали. Да. Своїми. Своїми вже з довідками. Так. Тобто про те, що ви здорові, ніякого коронавірусу у вас немає? Немає, слава Богу, нас немає. А звідки приїхали, ще скажіть? З Шепетівки, Хмельниччина. Для тих, хто приїхав без ІФА чи ПЛР-тесту, його можна зробити в санаторії. Якщо немає можливості в лікарні його пройти, у нас є можливість його зробити безпосередньо в санаторії. Вартість цього тесту буде за рахунок безпосередньо людини, яка приїжджає. Серед карантинних заходів у санаторії – температурний контроль, обов'язкова дезінфекція ручок та поверхонь, а ще харчування на вулиці, на літніх терасах. 15 років поспіль сюди приїздить на відпочинок і пан Олександр із Києва. Харчування тут виконані столи від села, як передбачено. Окремо є для рук, щоб дезінфікувати. Дезінфікована вся посуда, вилки, ложки і так далі. Закрито все, кожному індивідуально видають. Нині в санаторії відпочиває 52 родини, які мають соціальну путівку. Серед них учасники АТО та члени їх родин, чорнобильці, учасники Революції Гідності. Відвідувати весь спектр процедур вони поки не можуть через обмеження і недопущення скупчення людей. Через це кількість персоналу в оздоровниці зменшили. Частина із них перебуває у центрах зайнятості, допоки санаторій не відновить роботу повністю. Ми втратили настільки багато, ми практично то, що ми не додали більше 3 мільйонів різних податків, це одне в державу. А те, що ми просто зупинили розвиток санаторію, це настільки боляче. Ви ж знаєте і про те, що сьогодні і згорани нам додали, і ми думали, що і разом будемо і там щось робити, ремонтувати. Ми там, звичайно, теж щось там якимись маленькими кроками робимо. І тут так само, але все практично зупинено. Тільки було планів. Санаторій вибити із колії, як каже його директор, і насторожено чекає осені, аби не було другої хвилі епідемії. А це ще місяці ненадходжень коштів до обласного бюджету. Як би там не було, санаторій вибити з колії. І сьогодні, якщо в цій порі в санаторій потрапити по комерційній путівці було практично дуже важко, то сьогодні люди все-таки насторожені і телефонують, питаються, тим більше, що ми відкриватися кілька раз мали, і вони не вірять все-таки, що все-таки лісова пісня відкрита. Ми дотримуємося всіх таких обмежень, які необхідні в сьогоднішній час, звичайно. Санітарно-гігієнічні, протимічні. Люди, які приїжджають до нас, вони всі проходять температурний контроль. Вже на цьому тижні тут відновлять решту процедур для відвідувачів та відкриють загальну їдальню. А поки на чистому повітрі серед сосен людям не віриться, що десь є коронавірус. І він може вкотре поламати усі плани на відпочинок. Вони по 3-4 рази на озеро ходять, їх звідки вигнати не можна. Вода дуже-дуже тепла, багато воді срібла. Волосся таке, як то шампунем. Шкура така, як молоденця. Рани загоюються. Була рана, то загоїлася до вечора зразу. Ірина Кудря, Ішацького району. Для новин на часі.